Вітаю глядачів «Файного ранку», час новин. За добу на Тернопільщині сталося 37 пожеж, з них 31 загорання сухої трави на відкритій території. Повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. О 17 годині 20 хвилин виникла пожежа на вулиці Живова у Тернополі. Згорів кіоск площею 10 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, причини загорання встановлюються. О 19 годині 40 хвилин у селі Гримайлів Гусятинського району загорілося 40 тюків соломи. Пошкоджено також перекриття будинку площею 10 квадратних метрів. Рятувальники пожежу ліквідували. О 23 годині 10 хвилин на вулиці Миколинецькій, 29 у Тернополі. 33-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та в'їхав в опору бігборду, внаслідок чого загинула пасажирка 1982 року народження. Водія із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забоєм грудної клітки доставлено у Тернопільську міську лікарню №1, повідомив Ярослав Скалецький. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у 33 населених пунктах Тернопільщини. Світла не буде з 9 до 17 у Борщівському районі, у селах Залісся та Збручанське, на хуторі Хоми з 9 до 16 години. У Гусятинському районі, у селі Оришківці з 9 до 13, а у селі Вікно до 17. У селі Городниця та Постолівка з 10 до 15. Також без світла будуть жителі Копичинців з 14 до 17 години. У Заліщицькому районі світла не буде у селі Шутроминці з 10 до 17 години. На Збаращині без світла будуть жителі села Зарубинці з 9 до 17 години. У селі Бутин до 13 години не буде електропостачання. З 13 до 16 години у селі Кинахівці та на хуторі Мишківці. У селі Гори Стрієвецькі світла не буде з 9 до 11 години. У Збаражі по вулиці Богуславки з 9 до 16. З 10 до 16 години світла не буде у Зборівському районі, у селі Висипівці та Городище. До 17 години у селі Вівся Козівського району. У Кременецькому районі без електропостачання з 10 до 16 години будуть жителі сіл Сапанів та Богданівка. У Підволочиському районі з 9 до 16 години світла не буде у Колодіївці та Кам'янках. З 8 години до 16 у Чортківському районі, у Колодіївці, Днянах, Давидківцях, Тарнавці та Сусулівці також не буде світла. З 9 години до 16 у селі Стіжок, у селі Великі Садки, Вовківці Шумського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. 9 спортсменів збірної команди області з армспорту з Тернопільщини беруть участь у чемпіонаті України з армспорту серед осіб з інвалідністю, з порушеннями опорно-рухового апарату та вадами зору в Одесі. Сьогодні день підготовки до змагань на праву руку, 6 квітня. Учора змагалися наліво, розповів учасник чемпіонату та провідний фахівець по роботі з людьми з інвалідністю і з вадами зору Василь Горобець. У своїх категоріях посіли четверті місця Микола Забіла, Тарас Ворощук і Володимир Гродзік. Третє місця посіла Наталя Олійник і я, Василь Горобець. Другі місця – Сергій Юрійчук, Степан Кузьо і дебютантка змагань Алла Кіс. Змагання стартували 3 квітня на базі 9-го спортивного клубу управління фізичної культури та спорту Міністерства оборони України. Близько 400 учасників з 25 регіонів України змагатимуться до 7 квітня, розповів Василь Горобець. І
І на завершення випуску – погода. Сьогодні по області і Тернополю мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 12 до 14 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.